Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 лютого. Сьогодні у випуску. Карантин у Сумах. Школи закрито до наступної суботи. Обмежено масові заходи. Михайлівська цілина отримала статус національного парку, а регіональний парк Сеймський чекає на організацію території. Всеукраїнські змагання на призи Юрія Білонога зібрали у манежі СумДУ понад 400 юних легкоатлетів. У Сумах карантин. Закрити школи вирішила міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Як працюватимуть дитячі садочки, гуртки і секції, і яку погоду чекати сумчанам у найближчі дні – дивіться у сюжеті. Частковий карантин у Сумах триває вже другий тиждень. Навчання припинили учні 11 шкіл, ще 10 закрили окремі класи. Але попри заходи, захворюваність на грип та ГРВІ у Сумах за тиждень зросла на 14%. На цьому тижні зареєстровано 2970 випадків захворювання на грип та ГРВІ. Серед захворілих 64% – це діти до 18 років. Показник захворюваності перевищив на сьогоднішній день пороговий рівень. Було госпіталізовано 150 мешканців міста, 85% серед госпіталізованих – це діти. За словами синоптиків, у найближчі 4 дні слід очікувати суттєве зниження температури. Тож, у разі потреби слід скористатися пунктами обігріву. 24 лютого ми очікуємо зниження температури повітря вночі 15-20 морозу, в день 9-14 морозу. 25 лютого в день 9-14 морозу, вночі 17-22. 26 лютого очікується зниження температури 10-15 день, 19-24 вночі, і 27-го 11-16 день, і 21-26 морозу в ніч. Кількість хворих може збільшуватись і надалі. Тому комісія вирішує на тиждень, до 3 березня, закрити на карантин усі школи міста. Для дитячих садків ведуть особливий режим відвідування. Садочки не закриваються на карантин, не закриваються, тому що ці заклади не підпадають відповідно, бо заклади – це якщо якась епідемія, тоді закриваються садочки групами, там і накладається карантин. А так вони працюють, тому що населення доросле має теж ходити на роботу, і на заклади дошкільні ця норма не поширюється. Крім цього, обмежать масові заходи у місті. Обмежити роботу секцій, кружків, які проходять в навчальних закладах, де беруть участь діти. По лікувальних закладах ввести також режим карантинного відвідування хворих і відвідування всіх поліклінічних і клінічних відділень. У громадському транспорті проведуть дезінфекцію. В комунальному – це наше з вами повноваження, а всіх перевізників, які є приватними, повідомте про те, що вони повинні відповідний договір заключити і терміново за вихідні вирішити питання, що з понеділка відповідна дезінфекція була в всіх машинах. Маскового режиму через перевищення епідеміологічного порогу комісія поки не запроваджує. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. До сьогодні на Сумщині діяло дві заповідні території зі статусом національних парків – парки Гетьманський і Деснянсько-Старогуцький. Нині статус національного парку наданий природному ландшафтному заповіднику «Михайлівська цілина». А в обласній раді презентували проєкт, який має зняти напругу довкола регіонального ландшафтного парку «Сеймський». Спеціалісти-екологи Сумщини називають регіональний ландшафтний парк «Сеймський» українським аналогом американського Єлоустона. Це найбільший за територією заповіднику здовж Сейму, відомий навіть за межами України. Це найбільша територія в Україні. Вона вважається смарагдовим поясом України, ландшафтного парка. Сеймський, дуже багато таких інсинуацій, введення людей, тобто доведення до сознання людей неправдивої інформації. Тобто це якби не способствує цьому розвитку. Хоча, по більшому счету, я хочу сказати, це робота, яка не велась навіть на протягом 20 років.
Дійсно, доля заповідної території регіонального ландшафтного парку «Сеймський» торік стала об'єктом гарячих протистоянь. На території чотирьох районів, які вже понад чверть століття входять до складу парку, спалахнули протести громадян. 15 грудня була створена робоча група. Сьогодні, за підсумками її напрацювань, в обласній раді презентують проєкт організації території регіонального парку «Сеймський». Затвердження цього проєкту обласною радою дозволить зняти всі ті питання, які хвилюють громадськість сьогодні. В першу чергу це організація полювання, тобто чітко визначено, що в господарській частині полювання мисливство, ведення мисливського господарства не заборонено. Затвердження проєкту парку вкрай необхідне, говорить посадовець, адже дозволить врегулювати найбільше непорозуміння щодо господарської діяльності на заповідній території і оформлення права власності громадян на земельні ділянки. Сеймський створюється з метою збереження екосистеми річки Сейм. Господарська частина не накладає жодних додаткових зобов'язань на господарську діяльність ні по земельному кодексу, ні по екологічному, ні по мисливському. Вона лише накладає додаткові зобов'язання по дотриманню цих умов. Зокрема, це використання пестицидів першої та другої групи, це розорення сіножаті і пасовищ, в яких починається не лише адміністративне відповідальність, якщо ці території не входять в Сеймський, а і кримінальне вже. І це питання є, так розумію, основою для тих людей, які сьогодні займаються, скажімо, не цільовим використанням цих земель, і вони це дуже переживають. В дискусіях навколо статусу Сеймського парку насправді інші інтереси, певен і депутат обласної ради Сергій Демеха. Латифундисти хочуть забрати власний шмат землі. Безпосередньо комунальний заклад буде займатися охороною і також земельних ресурсів і всього остального. Я вважаю, що це потрібно, конче необхідно для області і в цілому для нашої держави. Проєкт добре опрацьований робочою групою, переконаний голова обласної ради Володимир Токар. Адже до зонування заповідних територій, узгодження спірних питань, що виникали у його господарській частині, були залучені й науковці, і мисливствознавці, і юристи, і спеціалісти у земельній сфері. Ми ж чітко розуміємо, що є ті землі, які можна використовувати для того, щоб там сажати, сіяти і отримати і в бюджет, і робочі місця. Ну, є місця, які взагалі не можна трогати. Да? Там, де є краснокнижні там, животні, там 4 тисячі, взагалі ніде не можна ні охотитися, ні рибу ловити, ні земліділлям займатися. Це, да, ні браконьєрство, нічого. Тож депутати мають підтримати проєкт, до якого, підкреслює, було забагато уваги. Ми зараз повинні чітко розібратися, тому що так, як хотіли нас, депутатів, прийти і сказати, от ми хочемо так, так не вийде. Треба ко всьому підходити зі здравим смислом. Ми ж не говоримо, що не треба нічого робити. Давайте зробимо, але зробимо так, як положено, по закону. Треба прийняти рішення обласної ради. По Сеймському. І пускай люди там займаються і господарством, охотяться, ніяких питань нету. Але все має бути, ми повинні розуміти, чіткі границі, де що можна, де що не можна. А то, щоб прийти і сказати, давайте скасуємо, там же люди працюють, да, щоб взагалі уберемо це комунальне підприємство. А куди людей? Ну а як це так взяти? Должны быть какие-то основания для этого. А оснований-то я пока не видел. Поэтому, почему была моя такая жесткая позиция по этому вопросу. Робоча група продовжить удосконалювати зонування території в заповіднику. Наступного тижня проведуть роз'яснювальну роботу в селах Конотопського, Буринського і Путивського районів, аби зняти всі непорозуміння і спекуляції довкола діяльності парку Сеймський. Остаточне ж рішення ухвалять на сесії Сумської обласної ради. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Чергове підвищення. В уряді запевняють, під час опалювального сезону ціна на газ для населення не зміниться. Опозиція додає, із квітня українцям почнуть підіймати ціну на блакитне паливо, бо така вимога МВФ. Робитимуть це щоквартально, аби наступного року ціна зросла на 16-18%. Виживають, а не живуть. Сумські пенсіонери бідкаються, грошей ледь вистачає на найнеобхідніше – ліки та їжу, а тут ще чергове підвищення тарифів. Ну, хто положительно к этому буде відноситися? Це, звісно, отрізательно. Отакий гачок маленький, да? А ціни кругом. Що аптека? Що піде це саме? Який-то капустина – 6 гривень. 8-9 гривень морковка, буряк. Це ужас. Очень негативно. И отрицательно. То, что повысили тарифы и то, что нам дали субсидии, это не решение вопроса. Почему бы не дать нам достойную зарплату людям, достойную пенсию и нормальные тарифы, чтобы можно было за эти деньги можно было оплачивать. Снова олигархам, да? Олигархи же газом
розпоряджаються. Це просто іздівательство над простими живими людьми. І все. Коли вони вже наїдяться, наші руководителі, це просто... Негативно, звісно ж. Ну куди ще більше повищати? Нет субсидии лично, потому что я снимаю квартиру, и получается все налоги мы платим без субсидии, это очень дорого. Сколько? 1000 приходит, даже больше иногда. Вот, поэтому сейчас не только газ, а все цены дорожают, поэтому хоть что-нибудь пусть не дорожает. Більше 8000 гривень за 1000 кубічних метрів газу. Такою, за словами депутата облради, стане нова ціна. Микола Войтенко впевнений, для українців вона буде непосильним тягарем. Даже те субсидии, которые имеют люди, им не хватает, чтобы позволить себе нормально питаться, там, лечить. Мы знаем все цены на лекарства, товары первой необходимости. Поэтому это продолжается дальнейший геноцид под видом реформ. У меня складывается впечатление, что власть делает все, чтобы ее ненавидели как можно больше людей. Микола Войтенко додає, від центральної не відстає і влада місцева. С нового года у нас подорожала цена на горячую воду, на отопление, на коммунальный транспорт. Планируется поднять цену на вывоз твердых бытовых отходов. Подняли цену на обслуживание жилых домов, прибудинковых территорий. Ну, власти и центральные, и местные, надо все-таки понять, что люди могут только платить то, что им позволяет, как то кажуть, их доходы. Больше, чем физически, они же не заплатят. Відтак, прогнозує депутат, борги будуть лише накопичуватись і зрештою українці взагалі перестануть платити за комунальні послуги. Просто буде нічого. Анна Світлична, Сергій Митенко, АТВ. Майже рік протестів військових пенсіонерів і уряд пообіцяв збільшити їм грошове забезпечення. Самі військові вважають, що пропонований механізм реалізації ініціативи є несправедливим і потребує негайного перегляду. Спланувати подальші дії зібралися на Координаційній раді громадських організацій ветеранів Сумщини. 21 лютого очільник Кабміну Володимир Гройсман оголосив про підвищення пенсій колишнім військовослужбовцям. В середньому на 1500 гривень. За його словами, рішення не потребує внесення змін у діюче законодавство, а обсяг фінансування, яке знадобиться для реалізації ініціативи, становитиме близько 7 мільярдів гривень. Тим не менш, сумських ветеранів такий план уряду не влаштовує. В першу чергу через поетапність його реалізації. Підвищення пенсій триватиме кілька років. Тому збирається на засідання Координаційної ради громадських організацій колишніх військових та правоохоронців. Вони пропонують сьогодні і проголосували, прийняли проєкт постанови, який ніхто не читав і не бачив, з доопрацюванням Міністерства оборони про підвищення розмірів пенсійного забезпечення, ну, я вам сказав вже, в три етапи. З понад 300 тисяч пенсіонерів, які мешкають в Сумській області, лише ветеранам Збройних сил та колишнім правоохоронцям не було підвищено розміру грошового забезпечення. Тепер, після інформації уряду, люди обурені новим порядком перерахунку пенсій. Ті гроші на сьогоднішній день, і об цих подачках, які говорять, це насмішка. І сьогоднішнє постановлення Кабінету міністрів, це насмішка над цими речами. І роботу це треба продовжувати. Чому ми... Те, которые прошли, как говорят, Крим и Рим, мы должны вот это терпеть 3 года. Если всем затянут пояса, значит всем. Начиная с Луценков, с Гройсмана, с депутатов, помощников и от президента. На засіданні Координаційної ради присутній народний депутат України Олександр Суганяко. Сумно, що ця сила, оця армія, армія людей з досвідом обирає ту владу, від якої щось треба ще й вимагати. Ну, врешті-решт, ми колись виберемо те, що вже не треба міняти, люструвати, вимагати, виходити на акції протесту. Говорить, прибув, щоб вислухати ветеранів та надати їм підтримку. І ми готуємо відповідні законопроекти, які все ж таки максимально враховували їх інтереси, максимально, так би мовити, робили цю пенсію сучасною до нинішніх реалій. В результаті дискусії колишні військові вирішують продовжити протести, долучившись до всеукраїнської акції ветеранів 27 лютого. Ми зараз повинні об'єднатися всі. Громадянські люди, воєнні люди, кокери, ми всі громадяни України. Ми всі воюємо за Україну, за те, щоб жити можна було нормально. Рада приймає резолюцію, в якій закликає уряд переглянути обрахунок пенсій колишніх військових. Наступного дня документ Олександр Суганяко особисто передав прем'єр-міністру України під час його візиту на Сумщину.
Микола Сурженко, Максим Ткачов, АТВ. Всеукраїнські змагання серед легкоатлетів дитячо-юнацьких спортивних шкіл на призи заслуженого майстра спорту Юрія Білонога пройшли у манежі СумДУ. Позмагатись у штовханні ядра, стрибках у висоту та довжину, а також у бігові на швидкість, до Сум з'їхались понад 400 спортсменів із різних куточків України. Змагання з легкої атлетики серед вихованців ДЮСШ у Сумах проходять вже 16-й рік поспіль. На манежі – спортсмени з різних областей України. Соревнования проводятся среди спортсменов юношеской возрастной группы. Это 2001 год рождения и моложе. Традиционно эти соревнования считаются одним из лучших в Украине. Мы в этом году также хорошо готовились к этим соревнованиям. Надеемся, они пройдут успешно. Всього понад 400 учасників, які представляють 35 дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Ми бачимо, що географія учасників виросла значно, ніж це було 10 років тому. Тому це розвиток, популяризація легкої атлетики для нас – це дуже круто. А результати ми вже побачимо в фіналі, ми вже побачимо, хто на що гаразд. Бо вже це є кінець зимового сезону для спортсменів такого рівня, бо основна збірна ще поїде на чемпіонат світу. Тому чекаємо на фінали і побачимо, на що вони готові. Спортсмени змагаються у стрибках у висоту, довжину, жердиною, а також потрійних стрибках. У двох вікових категоріях проводяться змагання зі штовхання ядра – 5 та 4 кілограми для старших та молодших юнаків відповідно та 3 кілограми для дівчат. Переможницею у цій категорії стала харків'янка Софія Ромасюк. Сьогодні виграла толкання ядра 13.50. Це на сьогоднішній день мій личний рекорд. Я стремлюсь отобратися на Олімпіаду, спочатку на Європу, на Олімпіаду. Туди потрібно 14 метрів. Зараз працюємо. Сьогодні було багато впевненості, так як тренування проходять на ура. Звісно, коли я толкнула і зрозуміла, що я перша, у мене було багато радості. І було, звісно, суперництво. Я спочатку була першою, потім другою, і потім, наконец-то, стала першою. І я не могла зібратися з мислями, що я перша. У спортивній ходьбі на 3000 метрів першою стала Маргарита Лілія Ольховик із Сумщини. Я спочатку займалася як бігом. Воно було трохи важко, не могла ніяк місце зайняти, ніяк хороше. А потім почала займатися спортивною ходьбою, хотіла спробувати, як це воно. І в мене почало виходити. Тут дуже гарно, легко тренуватися, тому що дуже великі дистанції, і легко робити прискорення і тренування проводити. Одночасно учасники можуть брати участь у двох видах змагань та естафеті. На манежі свої спортивні вміння випробовують учасники з усіх областей. Для багатьох це не перший візит до Сум. Нас приїхало близько 30 чоловік, дітей з Білої Церкви, дуже вражені масштабом змагань. Дякуємо всім організаторам, тренерам. Змагання проходять на високому рівні, і нам завжди подобається сюди приїжджати. І тут дійсно можна показати результат високого рівня. У нас вже є на даний момент, поки змагання йдуть, двоє призерів. Ми зайняли друге місце в степельчезі у дівчат і третє місце у хлопчиків в довжині. Всеукраїнські змагання з легкої атлетики у Сумах триватимуть 2 дні. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. «Життя у Мушлі» – виставку робіт сумської художниці Надії Білокур презентували у Сумах. Ультрафіолетові відтінки – образи, що живуть за межами нашого світу, та відсутність будь-яких обмежень. Такою художниця уявляє свою планету, відвідати яку запрошує сумчан. Рожево-фіолетове світло, космічна музика та запах прянощів – усе, аби занурити глядача у свій потаємний світ. Виставка сумської художниці Надії Білокур має назву «Життя у Мушлі». Автор розповідає, усі 30 робіт – результат миттєвих імпульсів. Вона не планує свої творіння, а лише оживляє відчуття у нестандартній матеріальній формі. Свій стиль Надія називає «флюроарт». Насправді, це
ныряние вглубь себя. И, ну, так получилось, что я начинала зимой и заканчивала зимой. Зимой я обычно прячусь в себя, прячусь в ракушку, мне не хочется никуда выходить, я интровертируюсь. И вот эта выставка о том, как я прячусь в свой внутренний мир, о том, чем наполнен этот внутренний мир, и о том, что заставляет или что способствует тому, чтобы создавать свою внутреннюю ракушку, вот погружаться в нее и наполнять ее какими-то образами, какой-то жизнью. Виставка «Життя у мушлі» – це продовження теми «Планета УФ», над якою Надія Білокур працює майже 10 років. Історія не завершена, адже на цій планеті художниця живе і сьогодні. Це її внутрішній світ, що не має кордонів. Я ключ к этой планете, это альтернативная реальность, это параллельная реальность. Вот. А ракушка – это тот дом, который находится на этой планете, те домики, в которых живут жители планеты. Флуоресцентні картини – небачене явище у сумському мистецтві, говорять гості. Художник завжди має бути різним і дивувати навіть самого себе. На почуттях все зроблено, так що ці почуття Надії Білокур спробуємо. І ми відчути. Полюбляє вона флюоресцентні такі фарби, так, з підсвічуванням, з такими ефектами. Тобто експериментує художник, такий нестандартний, може експериментувати. Ми бачимо тут звук, світло і запах. Найбільше ось ця зелененька дуже понравилась, дуже красиво смотрится, навіть коли немає ультрафіолета, як-то більше красивее, это же тоже выглядит. Так понимаю, добавляет именно окраса сам ультрафиолет. Тем более оно еще и рельефное вообще, ну, превосходит все ожидания. Юні майстри пензлі мають вчитися саме на таких роботах, говорять вчителі художньої школи. Адже мало опанувати технічні моменти. Важливо не боятись експериментувати з фарбами, текстурами та ідеями. Работы космические, Надежда очень интересно вот работает. Что можно сказать? Такой нестандартный нашего города. Поэтому мы вот как раз пришли с художественной школы деткам показать новое. Потому что масляной живописи очень много, графики очень много. А вот такого вот варианта мы еще редко видим в нашем городе. Она работает, наверное, единственная в Сумах. Поэтому ей спасибо огромное. Сегодня праздник. Учні художньої школи не приховують здивування. Це дуже вражаюче, на мою думку, бачити таку виставку. Це я вперше бачу щось таке. Зазвичай тут висять картини, а тут прямо специфічна атмосфера. Зразу кидаються в око картини, які світяться під фіолетовим світлом. Всі картини гарні по-своєму. Треба вміти бачити щось оригінальне і творче в кожній картині. Виставка «Життя у мушлі» триватиме до 4 березня у Сумській муніципальній галереї. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.